Ой, дивіться, яка смачна булочка. Річард. Тримай, Лука, булку. Тримай таку, добре, тримай. Не їли, не пили, зразу на будинок. Друзі, всім привіт, вечір на вулиці, а ми працювати, тому що завтра буде день цілий в нас у місті. Має бути і шопінг, і закупки, і до школи, і все підряд. Милується Толік майстернею. Втік. Чого ти втік? Покажи, як ти поставив акумулятори. Гарнесенько, до речі, мені здається, що на акумулятори можна було б трошки тут збільшити, знаєш? Добити якусь дошечку. Це спеціально так зроблено. Ну, можна було Щоб б, нижня слухай. поличка була відкрита, а не ти залазила в неї. Просто я думав ці зарядки нижче поставити, Ну, але в можна. принципі хай стоять. Оце нам потрібно розгребсти сьогодні. Ну, Але тут, я без в принципі, рукавиць. не є так багато, але все рівно око мозолить. І залишиться ще така невеличка кучка. Це ми її ще за рік, я думаю, розберемо. Обережно, там м'ячик. Прямо. Темніє на вулиці, друзі, але все-таки ми дрова, от я вже довожу, розділилися з Толіком. Толік виймає цвяхи. Дивіться, яку вже кучку вийняв. І отут ще одну. І ось. Робота йде, одним словом. Іде робота. Значить, ще трошки побудемо, ну буквально кажу, півгодинки ще, тому що вже темніє. І будемо їхати додому. За півгодинки тато вже всю кучу переробить. Всю кучу він не переробить, але трошки переробить, я вам скажу. Вже плюс, тому що зараз дощі, холоди, осінь, зима. Шкода буде, знаєте, вони ж так само з кожним роком все гіршому стані потім лишаються. Розумієте, друзі, яка мотивація в дитини, в Луки, правда? Прийшов, каже, я буду мамі допомагати відром носити дрова. Кажу, чого? Тому що ми прийшли швидше додому і я встиг ігри на телефоні пограти. Тобто він готовий руками носити ці всі дрова, щоб встигнути ігри пограти. Розумієте? Головне для дитини правильну мотивацію знайти. Дитина буде все допомагати і все робити, все, що попросять. З допомогою дітей ми справились реально дуже швидко. Вони мені носили потім дрова вже в відрах, а я просто тільки накидала, навіть Адамчик мені ще подавав, знаєте, такий злагоджений механізм у нас вибудувався. Коротше, в мене є баночка, граємо з дітьми холодно-жарко. Вони допомагали мені для того, щоб я з ними пограла цю гру. Все, діти! Річард з'їв майже цілу велику булку. Ну давайте, йдіть, куди там ви йдете. Так, холодно. Холодно. Холодно, Адам, мороз. О, нічого вже не видно, темнота. Зараз, друзі, ці дошки поріжемо. Я тут кучку понаскладував. Буде ще тачок з 10, напевно, дровинячок. Жара, жара, жара. Ні, холодніше. Ой, жара, боже, холодніше. Жара така не можна витримати. Просто намочим. Ай, знайшов банку. Яка краса, друзі, дивіться. Лампочки горять, Лука ховає баночку. З настанням осені вже починаєш цінувати освітлення, яке в нас тут є. Тому що його не було зовсім видно. Це вперше з того часу, Да, коли да, ми да. купили.
Перше ми перевіряємо, як вони будуть світити на ділянці. Реально круто, наскільки осінь якось настає, затишно. вже темніше. Ще ми замовили прожектор, нам має приїхати. Ми його вліпимо там на хаті. І буде як вдень в подвір'ї. Чесно кажучи, якийсь такий. Лука. От зараз знаходимося на подвір'ї, якось так не знаю, як вам передати, якось так комфортно. Світло світить, собі діти гоняться, викошено, красивенько. Я не знаю, прикольно. Можливо, вже на наступну весну будемо вже чаювати собі на подвір'ї. Ну, побачимо. Плани амбіційні, як воно має бути, не знаю. Зараз хтось, друзі, по-любому напише, чому ви знов займаєтесь ерундою, вам треба чим швидше будинок зробити. Да, нам треба чим швидше будинок зробити, але ми замовили матеріали, десь зараз їх мають привезти в магазин, і тоді магазин привезе їх нам. Тому мусимо чимось займатися, поки в нас є час. Скоро приїдуть матеріали, знов заліземо в будинок і знов ділянка буде занепадати. Приїхали ми, значить, в місто. Адам півночі не спав, лягли ми пізно. Сьогодні як варені. Справ дуже багато. І на закупи треба заїхати, і в школу скупитись, і в магазин заїхати, матеріали запитати, що там, як там, може передоплату зробити. Коротше, друзі, повний капець. Тому що приїхали на Укрпошту в Рожище забирати посилки. Замовила я Адамові піжаму в садочок, таку, як він хотів, машинками. Наші, Адамчика, забирай. Замовила Луці такого типу тепленького кігурумі, комбезика в хаті ходити. І чайник. Чайник нам не пригодився, тому що зремонтував дядя Коля. І що в нас тут виходить, друзі? Вони написали, що окремо ці посилки не видавати, якби в розетці. І нічого не можна змінити, або ти повертаєш все, або ти забираєш все. І так виходить, що чайника за 1200 гривень ми ж, навіть так просто для прикола не візьмемо, щоб нам забрати піжамку за комбезом. Тому ми відмовилися від всього. Я, чесно кажучи, в шоці, тому що піжамки більш наявності немає. Будемо шукати щось з машинками в Луцьку, значить. Я тобі дам, ти вже замовила. Ну, дуже смачний замовлення. А яке в мене лате бік? XL? Цієї ночі нам Адам просто зробив неясно що, він проснувся 2:30. Я так, знаєте, вже почула, пішов в туалет і далі просто лежав. Ногами дригав, руками дригав, грався в ліжку. Я така, Адамчик спати, він пішов 3 рази в туалет знов. Потім каже, мама, я хочу їсти. Я йому пішла смажити яєчко, дала йому картопельки, кислого огірочка, потім ще молочка закип'ятила. Коротше, він поїв, ліг, далі лежав. Я реально, знаєте, така була вже зла. Десь 5:30 його на руки взяла, просто колисала, він заснув. Чесно, вже навіть і плакала було, що просто думаю, це капець якийсь. Це одна ніч. Період, знаєте, коли дитина маленька і ти не спиш постійно. Настільки я вже звикла, знаєте, спати, і в мене якась така паніка просто. Що це таке, чому він не спить? А все пішло з вчорашнього дня, він 4 заснув вечора, в 7 встав. І ото, знаєте, по накатаній режим збився, от тобі і маєш. Ти мало малину вдома маєш, то ти що тут робиш малиновий чай? Я вдома і імбир маю, і обліпихи немає. Треба було брати обліпиховий. Обліпиха не вродила. Так, в принципі, всі справи в Рожищі, які ми могли зробити, зробили. Тепер їдемо в Луцьк, тільки маршрутку чекаємо. Халепа трошки. В принципі, можна в Луцьку ОСБ подивитися, але якщо врахувати доставку, все остальне, то мені, в принципі, одне на друге вийде. Можливо, там гривень 300 зекономлю, якщо з Луцьку будуть вести. Я думаю, що просто все разом в Рожище замовимо і все. Отже, друзі, приїхали ми вже в місто. Першим ділом потрібно зайти закупитися одягом до школи і в садочок. Тоді в лікарню на медогляд вже закінчити. І третє – закупитися продуктами. Та й плюс там треба ще піти особисті питання повирішувати. Лука, як назло, собі вилив ще маленьку кружечку чаю на кофту і на штани. Вирішили піднятися пішки, вийти тут перед мостом. Їде на допомогу. І дітям цікаво, і нам трошки прогулятися.
Зайшли ми, значить, в Комфі, в магазин там побутової техніки. За пральні машини потрібно було спитати, бо ми її собі розглядаємо на першому поверсі пральну машину разом з сушкою в комплекті, що вона йшла. Ну, продавець каже, що це типу не найкращий варіант, тому що каже, як вона буде прати, вона буде мало енергії споживати. Якщо вона буде сушити, вона буде нереально велику кількість енергії споживати, тому каже, це не добре. Як каже, якщо мало місця, да, тоді беруть 2 в 1. Але в загальному каже, це не вигідно і дуже дорого буде сушити. Тому це буде цим питанням подумати, або шукати місце окремо під пральну машину і сушку, або просто обмежитись пральною машиною і не забивати голову собі сушкою. Не знаю. І каже, в плані ремонту так само сушка в таких пральних машинах летить швидше, ніж пральна машина. Тобто, каже, з часом у вас буде працювати одна пральна машина, сушка накриється. Чомусь так, каже, трапляється. Будемо ще думати, що робити. І як спланувати ванну кімнату на першому поверсі. Бачу. Поки що кажу, я не знаю. Щось розчарував мене трошки продавець цим всім. У нас були одні плани, але він розказав зовсім інше. Велика в нього, геть. Дивись. Що це така мода зараз? А ну підніми руки, стань рівно. Це що, яка там мода? Щось коротка і широкоплеча. Це для дітей качків, напевно. Не, що тебе подають щось? Певно, накрий. Купили Луці частково речей, всього не було, те, що нам потрібно. Будемо десь далі шукати. Зараз вже в лікарню потрібно йти до лікаря через 40 хвилин. Ти мені скажи, що це за така привичка в магазині пити воду? Я не знаю. Постав назад в холодильник. Кажу Луці, зараз кажу, купимо тобі спортивний костюм. Він каже, мам, який синій? Кажу, та хоч жовтий. Ні, мам, я хочу синій. Мам, дивіться, огорожу з нього. Толі! Ото ми зараз підемо після лікарні. Ура! Відкрили новий майданчик. Каже, Аня, все, йдемо. Але бачите, він закритий для остальних, тільки для тих, хто в Макдональдс. Каже, Толік, давай йдемо всі вкупи. Ідемо купимо всіх, хай діти собі граються. Ні, ну то ми таке зробимо, а що дивіться, тут такі класні всякі штуки, які реально, ну, ми такі навіть не бачили, такі всі крутілки. 3 піци і хаус. Ні, ну Тільки часу у нас немає на це все. Аня, у нас закуп стільки, що це просто капець. страшно. Чергова точка наших мандрівок сьогодні. Лікарня. Тут у нас ортопед, по ідеї, має бути для дами Луки і все. Коротше, друзі, були ми в ортопеда. Знаєте, перший раз за 6 років я почула, що в Луки деформація, якби йде грудної клітки, в нього всерединку вона трошки так вжимається. Лікар направив на рентген і на аналізи. Сказав, що скоріш за все треба буде реабілітація, і тому що це все виправляється. І плавання, що Луці, що Адаму. Ну він взагалі каже, що це найчастіше вроджене. В кого це може, в мене може Толіка каже, може бути слабке, але в дітей може виражатися сильніше. То ну все буде видно вже ближче до середини вересня, коли вже будуть аналізи, коли вже будуть результати рентгену, і тоді вже ми підемо до ортопеда і, ну, коротше, таке во. Підемо скупнемо туди взуття і Луці, а потім поспите і підемо на майданчик. Я вам скажу, в тій лікарні нас розорять. Бляха-муха. Це ніхто не очікував таких витрат. На рівному місці. 1000 гривень аналіз. Ви уявіть собі. Що вони брали? Вони брали на 4 види. Я там записувала, там щось і кальцій, там ще якось, ну, коротше, там якось називається цей пакет, зараз скажу, як він називається. Паратиреоїдний пакет. Фух. Все, дітям ніби все купили. Аня, все? Ні. Дітям ще щось? Кросівки Луці, піжама Адаму. Та бляха, ти ж іди сама купляй, я не піду вже. Залишилося оце воду купити і продукти все. А, і ще сьогодні моя мама їде в Польщу, то ще хоче вийти. Якщо встигну, то ще можливо проведу її.
Коротше, божевільний день, м'яко кажучи. Завели дітей до баби, а тепер саме головне, треба понакупляти зошитів, ручок всяких, що там, фломастери, пластиліни і всяке барахло таке. У мене, друзі, такий, знаєте, стан просто називається. Хочеться мені сісти і просто ревіти від того, що відбувається, настільки важкий день, і Адам психує. І одна на друге, знаєте, навалюється, плюс це лікарня. Ти, по суті, навіть ми не мали там зараз сьогодні йти на аналіз, на рентген. Це теж займає час. І ти щось встигаєш, щось не встигаєш. Коротше, треба буде їхати раз, а то й, напевно, ще один раз, 2 рази їхати, то якось так. Як є, так є. Адамчика погодувала, слава Богу, вже каші. Супу не хотів, зато захотів каші. Бабуся намагається вкласти його спати. Друга бабуся замовляє цього Луку, розпаковує там посилки з ним. Коротше, така в нас ситуація, друзі. Ситуація. Це для Тут треба все фіксувати. Чи він вас складатиме? Чи... Я, чесно, не знаю, що взагалі він буде робити з ним. Ну, якщо ні, то прийдеться вам просто це робити. Ну що, друзі, я все купила. Ось тут у мене 2 пакети. Заплатила я 1800 гривень за все те, що треба Луці і Адамові. Луці явно що більше, то факт. Коротше, в шоці я з цін, як в шоці. В принципі, я розраховувала на таку суму плюс-мінус. Взяла вже все. Тільки от що треба було ще мені, це бджілка, миючий засіб для Адама, там паперові рушники в садочок, такі во. Там буквально декілька позицій, то я думаю, що можна буде докупити або навіть десь зараз зайти. Що ще треба купити? Як я казала, піжамка Адамові. Я її, скоріш за все, замовлю в інтернеті, тому що ціна в інтернеті набагато приємніша. Що треба ще? Луці кросівки. Ще я згадала про баночку, таку, типу, знаєте, в школу собі в боковий рюкзачок в карманчик кладеш. Але мені от не вистачило. Треба буде теж добігти і докупити ту баночку. З одягу, ніби вже так кажу, все. Собі нічого не купила. Треба було мені взяти хоча б якусь сукню на 1 вересня. Толіку нічого не купила. Толік взагалі категорично проти, щоб я йому щось купляла, якісь рубашки, джинси. Він, людина, знаєте, така. Йому одні штани на років 5. До дірок, поки він не протре, він не хоче нічого купувати, це треба реально дуже вмовляти. Шорти ми йому купили джинсові, ще це, щоб ви знали, скільки це було проговорено, що йому треба шорти. Просто безкінечна кількість слів. Йду я додому, тому що я не знаю, чи спить Адам, він такий, знаєте, був роздратований. Лука почуває себе прекрасно, слава Богу, наївся, сам сів. Якщо Адамчик спить, то це буде просто пречудово, тому що дорога вимотує, поки ми доїдемо туди-сюди. Вимотана, просто вимотана. У нас сьогодні підписники підходили і, чесно кажучи, нам дуже підняли настрій. Ну, настільки, знаєте, це приємно. Просто стали, поговорили. Круто, взагалі круто. Ми такі, знаєте, приїхали теж на нервах і так якось так все згладилось до середини дня. Мама поїхала в Польщу. Останнє місце призначення на сьогодні – це магазин продуктів. Поки діти там сидять в хаті, у нас є буквально 20 хвилин, щоб швиденько закупитися, забирати дітей і додому. Хватить на сьогодні Луцьку. У мене вже депресія і голова болить від того Луцьку, не знаю. Знайшли за ній рецепт такий на кулінарію з баклажана. Будемо пробувати робити. Це щось типу як намазка, не намазка на хліб, не знаю. Побачите. Нарешті з закупками завершили, забираємо дітей і їдемо додому. Також, друзі, ми починаємо новий збір на безпілотник для 57-ї бригади. Доброго дня, дорогі українці. Ми бійці 57-ї бригади. Знаходимося на обороні Вовчанська. Для оборони Вовчанська нам потрібно мавіки Enterprise. Количество 3 або більше, наскільки вистачить сил збирати YouTube канал Саварютіки. Слава Україні! Героям слава! Посилання на донат, як завжди, в описі під цим відео. І на банку посилання, якщо вам цікаво, скільки вже там є, також буде в описі під цим відео. І ще одне, хлопці скинули нам відео цікаве, збили російський металолом, запитали, чи воно потрібне. Якщо потрібне воно для когось з вас, ми можемо його взяти і на прямому ефірі розіграти там за донат на безпілотники. Якщо не потрібно, то я їм пишу, що воно не потрібне, і хай вони десь там його собі викидають. Доброго дня, спитайте підписників чи підписчиків, чи не потрібно за великий донат там якийсь
Ось таке чудо, яке прилетіло по нас. Це вона, мабуть, так цепляється, да. Там вона така хуйня. Ну і Зараз, друзі, ситуація з дронами трішки краща, ніж була зимою, тому що в основному зараз використовується Mavic 3E. Вони йдуть дешевші за 3T. І, допустимо, за ті кошти, які ми планували купити один 3T, ми купили два 3E. Тобто ми зекономили купу грошей і придбали два дрона замість одного. Тому зараз краща ситуація з дронами. Зараз настане зима, знову буде те саме, що було. Хлопцям будуть потрібні 3T. Вони йдуть дорожчі, тому вже не зможемо придбати, допустимо, два, а доведеться за ці гроші купити тільки один. Будь ласка, сядь. Я не бачу. Де кавун, Аня? Манго. Значить, Да, манго купила. пішла Аня по кавун, принесла виноград. Манго. І манго. Ага, супер. Де кавун? Я, слухайте, в шоці, якийсь взяла кавун. Іспанія, 45 гривень кілограм. Взяла половинку кавуна, 150 гривень. Маленького такого взагалі. Другий теж кілограм до 30 гривень. Думаю, то ну його в баню. Все, друзі, нарешті ми вже приїхали додому. Забули ми купити трутку для наших дерев, саме від гусені. І забули ми. Що ти казала, ми забули? Та я ж казала, і плюс ще не купили хімію в садочок Адамові, А, да. контейнера Коротше. в школу. Все не купили, так що доведеться ще раз їхати. Приїдемо додому, Аня покаже вам розпаковку, скаже, скільки ми вже витратили на школу, щоб для себе розуміти, хто буде дітей збирати, скільки піде грошей. 9:25. Діти сплять. Лука заснув зразу ще 8:30. Адамчик засинав півгодини, трохи довше крутився. У мене тепер є час, хоча вже геть немає ніякого бажання щось показувати, тому що дуже вимотані, просто сил немає. Але покажу. Ми купували одяг. Я не сказала, що його багато, все просто все найнеобхідніше. І канцелярію. Я взяла 2 штучки Луці, ось такі трусики, і 2 штучки Адаму. Можливо, навіть трошки вони маловаті, ну, які вже є. Тут ціна 350, а тут одні 120, тут 240. Взяла ось такі штанці. Фірма Пепко, ціна ось 370 гривень. Розмір 104, але слухайте, що запас, є реально круті штани. І якість подобається, і пошив подобається, суперові ось такі штанішки в садочок. Далі в садочок взяли Адамові ковтинку одну і ковтинку другу. З манжетики 240 гривень, а ця ковтинка, чесно, 300 гривень. Відкладаємо. Ось перезувне Адамове, 27 розмір. Ортопед сказав, що різниці, в принципі, в взутті немає. Якщо ніжка нормально сформована, все нормально, то не треба там оце видумувати з тим ортопедичним взуттям на свою голову. Ходити в чому є, тільки казав, ну, я питалася в нього за ходьбу босими ногами, він казав, якщо є така можливість, то дуже класно. Або вдома такий купити ковричок собі, або якщо є якісь поверхні на рівні, то обов'язково собі розуватися влітку там хай ходять. Ми, до речі, так і робимо на асфальті, ходимо босяком, по піску, по траві діти в дворі ходять босяком, тобто проблем з цим немає. Це Луки спортивний костюм. Hot Wheels, ось такий. Я не знаю, ну, взагалі пише Hot Wheels. Що мені дуже подобається, це якість. Проста нитка, не синтетична, просто м'якенький. І, до речі, ціна цього костюму спортивного, тут без капюшончика, 900 гривень. Футболки 3 штуки. Кажу зразу, реально ми вдягнули, вони широкі. Вони ось тут такі, знаєте, плечко десь тут, а вони такі звісають. Брали розмір 134-140. Тут реально вони мало мірять. Ось ми брали в Портіті резерви. Друга ось така футболка. Вони, до речі, всі ось тут такими, типу, якби манжетиками. Що це таке? І ось така крута футболка. Ця ніби трошки дешевше йде, 279 ось.
Чому я взяла 3 футболки? Тому що фізкультура, треба щось діти під кофточку, тому що зараз і осінь, і зараз буде весна, тобто футболки пригодяться, а футболок в нього 0, просто 0. Одна сіра, тих, що він сьогодні в місто виїжджав, і то вона, знаєте, така вже. Далі взяли ми джинси. Луці, чесно, дуже класно попали, тако просто прийшли, схватили, що є, і пішли. Джинси круті, дуже тянуться, донизу завужені. Розмір 134, теж резервет. Ціна дуже смішна. Ось. 359 гривень. 8 років. Я просто мега задоволена. Ось ці гудзички тут є. Я переживала, що не буде фіксуватися, тому що буде злітати. Все, друзі. Все, що ми купили з одягу. Канцелярію, я думаю, не буду показувати. Просто покажу пенали, які вибрали, тому що це так цікаво. В принципі, все всіх стандартно. Ручки, фломастери, олівці, пластилін, фарби, оце така всячина, як то кажуть. Лука не грає в Майнкрафт, але він грає якусь подібну гру до Майнкрафту, йому дуже подобаються ці чоловічики. Ось така ціна пеналу, 370 гривень. Там був менший, але я думаю, знаєте, то дитині йому все цікаво. Ось така серединка. Тут ручка, я йому купила кольорову ще додатково. Ось така серединка. Я думаю, що поміститься. Ось тут можна ще щось таке покласти. Напевно, я так зрозуміла, якийсь розклад. Так само тут. Ось такий пенал. Йому сподобався дуже, тому що я вагалась, там був такий типу м'ячиком, такий більш класичний, без ніяких там. І був такий Майнкрафт. Були різні, насправді. Були менші, були більші, були які хочеш. Але вибрала цей. Тепер, увага, скільки ж ми на це все потратили? На закупку до школи і садочка. Це ще не повна закупка до школи і садочка, тому що піжамка 400 гривень як мінімум, плюс кросівки як мінімум 1000 гривень, це 1500 гривень ще, порахуйте зверху, плюс хімія ще 500 гривень як мінімум, це 2000 ще ми потратимо точно, якщо не більше. Там ще баночка для компотику, Луці в школу. Коротше, одним словом, потратили ми на це все рівно 6000 гривень. Канцелярія 1800 майже, без 20 гривень. І решту там, скільки воно вийшло, одяг. Давайте ми ще порахуємо сюди рюкзак, який коштує 1700 гривень. Тобто 6 плюс 2, які ми потратимо, це 8, плюс ще рюкзак 2 заокруглимо, це 10 тисяч гривень. Без ніякого лукавства ми на таку суму і розраховували на суму 10 тисяч гривень. Пишіть в коментарях, скільки потратили ви, якщо збирали свого першачка в школу. Якщо ще ви не збирали свою дитину в школу, то майте на увазі. І я так собі думаю, що до 1000 гривень піде ще на школу здатися просто на зошити з друкованою основою. На кухні тут торбинка овочів, друзі, і фруктів. Тут в нас апельсини, їх певно штук 6, давайте їх відразу вийму. Капуста, баклажан, огірки, небагато, 6 штук я взяла. І помідори 4 штуки. Тут помідори чері, сир, сардина, в оливковій олії і ось шпроти. Все. Це все, що ми купили. Ой, ні, ще не все. Тут у нас така турбинка, таке велике гроно винограду кишмиш без кісточок. І ось тут 2 манго. Вчора ми їздили в місто і зразу заїжджали в магазин матеріалів. Так от, ОСБ-плиту і мінвату нам вже привезуть, виходить, у четвер. Сьогодні в нас п'ятниця, так що через тиждень. І за цей тиждень нам потрібно максимально навести порядок тут на подвір'ї, розчистити дошки, там прибрати та починати підготовку другого поверху саме до того, щоб ми могли встановити міжповерхове перекриття вже нормально. Нам потрібно там прибрати, почистити все, щоб все було чисто та готово. Бо зараз у нас, друзі, ось така ситуація робиться на другому поверсі. Ми тут проводили роботи, ось тут стружка, тут ми ж трубу робили під електрику, у нас тут так само грязь. І це все треба поприбирати. І щоб мінвата вже вкладалась на ДСП плити чисті. Потім ми замовили ось таку стрічку. Це вона буде кластися під лаги і буде кластися на лаги під ОСБ плиту. У нас тут 45 метрів, але цього буде мало. Потрібно ще замовити. Зараз я порахую, скільки в мене цих. Це от є. Я вже буду знати, скільки мені потрібно. Точніше, в мене тут не 45 метрів, а 75. Тому що в одній такій бухті 25 метрів. Розпакована вона виглядає ось таким чином.
то в принципі 75 є. Мені треба десь в районі 180 метрів. Тобто ще метрів 100 треба замовити. Ну, грубо кажучи, 5 бухт з запасом ще треба буде взяти. Продовжуємо далі. Напевно, я почну з цієї сторони, тоді вже будемо тако потрошки зміщатися. Бо там вже навалено такі товсті. Ось така в нас є колодка, я не знаю. Вона повністю всіяна цвяшками, але їх звідси виняти неможливо просто. Вони не вилазять навіть. Тому доведеться, напевно, різати обережно, щоб не зачепити цвяшка. І палити зразу з цвяшками цю колодку. Я вам скажу, що трошки і не треба буде нічого розчищати, тому що вже дошки розкладаються, ті, що знизу були. Вони вже просто згнили. Нагребли, до речі, непогано таку кучку. Ось зараз її перерізати, то була така величезна кучка дощок. Скажімо так, не дощок вже, а дровинячок. Це, напевно, одне з небагатьох нагадувань про старий будинок, який в нас був. Але, надіюсь, ще трошки і це нагадування також пропаде. Отакі крокви, ті, що були, ми позалишаємо, вони в хорошому стані. Це ми залишимо. Також воно в хорошому стані. Це залишимо на товсте. Нам пригодиться кудись на підпорки чи ще на щось. Чи стелажі будемо робити, чи ще щось будемо робити, то це дуже класні такі холодки. Ну ці дошки не знаю, побачимо. Ще передивлюся їх, чи залишу їх, чи ні. Так діло, друзі, не піде. Є в мене одна ідейка. В теорії ми так маємо виграти час. Тобто зараз ми зможемо ось таку пачку перерізати. Ну, такий метод набагато швидше. Я, виходить, за 2 заходи перерізав все повністю, що ми тут цвяхи понавиймали. Адам! О! А ну відпусти! Це грушка. В раза 3 більше, ніж попередня, та що Аня на початку відео переносила. Все, рубаємо це все, хлопці. І на сьогодні відпочивати. Скільки то вже зараз? Боже, 12:30. Якраз до часу порубаю, я думаю, і все. Що, робота йде непогано. Прийшов сусід, треба там допомога моя. Ладно, йду допоможу. І Аня приїхала. Аня, там сокира дорубаєш. Я зараз прийду. Але я бачу, ти не при параді, так? Я чого я не при параді? Я при параді? Ого-го! Йолки-палки! Дрова тут вже порубав. Їх вже можна туди возити. Капець, то взагалі вже немає половини, дивіться, дров тому. Вози, Що? мама, зразу цього. Тачкою, так? Да? Так, а то Але я не знаю, чи я відкрию те приміщення. Воно на замок закрите. Можна поки що пограти за себе. Діти мені показують свій пікнічок. Тут сяду, теж буду їсти з ними зараз виноград. Ми вже майже всю гілку з'їли. Перше я отут сидив, ну
всім, але тут недобре. Тож Угу. Я вже тут дивлюсь, думаю, що Аня вже все перерубала. А вона ще сокиру навіть в руки не брала. Ай-яй-яй-яй. Давай, дорубай. Не сама! Давай бігом. Ну що, друзі, не мало, не багато. Ось така от кучка у нас вийшла. Так що, Аня, будеш мотиляти тачок з 20, напевно, точно. Я собі вже можу уявити, які я буду. А до речі, нема де складати. Там вже я закидаю, воно вже сипеться назад. Значить, треба десь під стіною зробити таке місце і під стіною вже такими, поняла, да? Рядами складати його. Але реально дуже видно, скільки ти вже переметлош. Да. Того взагалі дуже зменшується. Так що, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Дякуємо, друзі, за що сьогодні були з нами. Не забувайте про збір, який ми вже почали. І зустрінемося на наступному відео, друзі. Всім па-па!